Це дійсно важлива подія, яка відбувається сьогодні тут, але, на жаль, коли я підходив сюди, я не побачив ні одного такого, знаєте, бікборда і навіть якоїсь такої натяку на те, що сьогодні буде відбуватися. І тому ми повинні розуміти, суспільство сьогодні ще цікавлять автівки і те, що там висить, і сексуальна заангажованість. Але я вдячний тому, що сьогодні відбувається, я маю честь представляти рух «Праведність» в Україні. І дуже вдячний пану Мариновичу і пану Свистюку, вони намагаються повернути до того вічного, світлого. До речі, хочу нагадати і вірю, що тут знаходяться люди, які пам'ятають, що в преамбулі Конституції України написано, що перш за все ми повинні визнавати свою відповідальність перед Богом, власну совість, прийдешніми і майбутніми поколіннями. Але мені прикро, що започаткувавши цей круглий стіл, кажу це відверто, ці конфесії, які започаткували, навіть не узгодилися помолитися разом, бо Господь каже, без мене не можете робити нічого, мені прикро. І тому, знаєте, друга теза, більше всього тут, на мій погляд, сидить людей, які несуть персональну відповідальність за те, що сьогодні відбувається у суспільстві, бо вони були радниками, духовними, економічними, політичними, політтехнологами. І, знаєте, напевно, треба починати з покаяння, перш ніж ми хочемо почати чогось нового. Німеччина після Другої світової війни за 5 років стала державою з найвищим рівнем споживання на душу населення, тільки тому, що вона покаялася за те, що вона зробила. Тому, напевно, з цього треба починати, якщо ми усвідомлюємо відповідальність перед Богом. Друга теза. Треба називати все своїми іменами. Ми маємо державу кримінально-номенклатурної диктатури, ми маємо державу організованої злочинності, і якщо ми визнаємо, що дійсно Бог є, може бути, відповіддю на ці питання, то треба повертатися і дати розуміння цієї дефініції, яка є в основному законі Конституції України. Розуміти, що це не просто 3 літери БОГ. І третя теза. Якщо ми визнаємо Бога, то ми повинні визнавати Його Слово. І Слово Його конкретно каже, бо воно є істина, що праведність підносить народи, а беззаконня – то нечестя для народу. Хто сумнівається в тому, що спрацьовується друга частина Слова Божого, то я тоді кажу, ви сліпі люди. А якщо спрацьовує друга частина, то давайте повіримо, що спрацює і перше. Тільки праведність може підняти народ України, якщо ми дбаємо про народ, а не про свої політичні амбіції і якісь власні амбіції. Тому давайте дамо цю розуміння цієї дефініції праведності, зробимо її основою освіти, світогляду, виховання, і ця праведність, вона піднесе народ. І хай Господь нас всіх в цьому благословить. Дякую вам.